Așa o hosucită, Petra, voși vihovenici, creștere și aricuri. Am ce noi ești celor zaclecă, nu? E ce noi n-ar otam precomă. E mă ești mă zaclecă, nu? N-ar otam și ești zău. Ce ai mai mult zăstivă, ia și de creștiu? Ești mai mă, acum o zi mai tu. Hodi cu podgorii. Dama spostele ustala, a gotomu dvojnjata rodila, kopne šarke, perić, koći, šibo hreća, što bi im prešao na kresteni, uže keć kresteni pa najbolji kresteni, možno bi i daj ako muzeku durvati, znaješ dvojnjata to sve dvojnjata. Kada iz nam se govore, ljepše bi bilo, sreća moja dičara klekati, a ne dneš kole hoći presudi. No, ali ja ga išta ula delca i ide, a ne fasajte. No, no, lem ne skać, naraz dvojnjata kresteni ne sad ko potrasiš, Бо тому і хлопа і знати треба. Другі хлопи за роки трапляться, і тоді десь не десь єднокатне. То не видиш на один мах, аж звольнята, а це більше хлопці. Знав я то навперед, бо колін став до войська на бзирачці, зараз доктор так сказав. Федоре, ти великий плодоносець, він єдно не розуміє, що другі жони за 9 місяців, а ти не тиждень не зачекав. Бо рякуй, то краще не свадьба, а тепер Русаля та й такої дзвонята, прийдь там пану Богу, та що штуку не все що потрапить. Що ти на то повіш? А це уже спати раз чую. От краще на до Русаля, а в шалем єдносити. Та це я з того можу, кей старий зв'язала, та й це усипало. Не требало перевершити. Я ти навперед сказала, що міркую, як робиш. Ну, але іди до вітра, а не лябдай ти. Іду, вже йду, а ти столи закривай, бо й серці кумови зараз ти будуть, Можно и дай аки гости. Ага, уже и видно, нолем красный и предетан. Так, так, кум за куми, а кума и куми. Все так же робить, а ты знай бы такую спиланку заспевать, и то кум за куми ходил. Ой, кум за куми, Нашого Федора ще не є вдома. Он десь за тим гречем ходить там по горі. Он там шумить і гудить. Йому добре там, а ми то його чекаємо. Ми завтра за Кривунцу прийде, і ми собі заспіваємо туту, вже і шумить, і гудить. Гудить, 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 гуд
Тебе дай слава Ісусу Христу. Слава! Понесли не поганчата, понесли не християнчата. Краще у ній як два рузи. Одному ім'я Петро на копа, а другому Іван на дяка подобать. Так поп казав, коли писав, славні люди будуть із вас. Своїх майте, воспитайте. На честь і славу, а Богу на хвалу, да жиї. Дякую, дорогі кумори і кумотри. Покля муж прийде на минутку відпочинку. А жеби мало покріпитися, просю вас золотий куме і з тієї найліпшої паленої налійте, а й на нас поздоровкайте. Я знаю, що ви до того умієте і потратите. Моле, милий куме, зачинайте. Дуже охотно, мило кмотрицьку, кукля все якогось напийне. Перший раз на здоров'я нашим дзвонятам, а так за нашу милу куму. Тоби другий раз кликала за кума, но не в 6 місяців, але в 9. Зажий! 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 Кум прекрасно повінчував, може би ще ще повеселили. Заспіваємо оту, котра так голосить, що румінець у кішкерці.